генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». І пшениці колосяться на полі, і лад у соціальній сфері села. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, кращі аграрії нашої області і сусідніх Хмельницької та Івано-Франківської областей взяли участь у Дні поля, який відбувся на базі господарства «Агрорось» у селі Качанівці Підволочиського району. Товариство «Агрорось» уже більше 10 років у Підволочиському районі. Визнане одним з кращих сільгоспідприємств. Господарство успішно співпрацює з компанією «Спектр Агро». Якість – основа такої співпраці, адже робота в полі – це, за нинішніми мірками, бізнес, серйозний бізнес. І якщо стояти на місці, не розвиватися, не слідкувати за новими технологіями, не купувати нової техніки, можна відстати від цивілізованого ринку. Бізнес «Спектр Агро» відрізняється від інших аграрних фірм науковим підходом, інтелектуальними досягненнями. Під час наради семінару «День поля» фахівці аграрної галузі мали нагоду обмінятися досвідом, перейняти кращі напрацювання у сфері ведення сільського господарства. Голова ОДА Валентин Хоптян ознайомив присутніх із досягненнями агропромислового комплексу Тернопільщини та перспективами розвитку нашого аграрного краю. Передусім говорив про впровадження сучасних інноваційних технологій у виробництво, технічне переоснащення галузі, стимулювання сільськогосподарського кооперативного руху, підвищення конкурентної спроможності вітчизняної продукції на світовому ринку. Після пленарної частини наради семінару її учасники оглянули поля товариства «Агрорось», зокрема посіви ріпаку та пшениці. Хоч травостой і низький, але ми бачимо, що бутони досить такі потужні. Відчувається, що тут закладено великий потенціал. Ну, я не думаю, що 35 вони повинні мати з гектара. Якби, звичайно, десь зима закінчилась рашення, прийшла весна, то тут закладений потенціал, де був 50-55 програма врожаю. Звичайно, те, що ми на місяць розпочали весняну посівну кампанію пізніше, ніж в минулому році, тому що зима була затяжна, це, звичайно, вплинуло. Навіть це видно по ріпаках, що врожайність ріпака буде менша. Але знову ж таки, якщо говорити про інші культури, то ми будемо відчувати, що буде нижчий врожай ячменю, ніж в минулому році, тому що ячмінь – це культура довгої ночі і короткого дня. Він, як правило, росте, особливо кустиця – це вночі, і чим більша ніч, тим кращий врожай. А як кажуть в народі, сій ячмінь грязь, будеш князь. Це дійсно відповідає дійсності. Але ми сьогодні цього року посіяли більше кукурудзи на 36 тисяч гектарів, ніж в минулому році. Торік ми теж були збільшили площу посіву кукурудзи на 30, тобто вже як порівняно з 10-м роком, ми цього року будемо мати на 66 тисяч гектарів більше кукурудзи. Кукурудза, вона рентабельна культура, кукурудза, вона високоврожайна, тим більше ми сіємо по сучасних технологіях, і ми маємо вже врожай кукурудзи за 100, 120, і навіть деякі господарства в минулому році мали 150. Знову ж таки, ми підкормили пшениці. Пшениці, до речі, виглядають непогано, так що пшениця буде в нас. Будемо головне зібрати, особливо, щоб будемо молитися, щоб ще в червні було хоча б два дощі, тому що раніше ми говорили, в травні нам потрібні були дощі, а цього року все збістилось на місяць. Тому для червня досить це важливо. І особливо нам потрібно, щоб дощки перепадали в цей період, коли зараз буде йти налив зерна, щоб його не запалило і так далі. Ну і саме головне – вчасно провести збирання урожаю. Бо де той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Ну а взагалі, будемо все робити, щоб хоча б зібрати вал хліба на рівні минулого року. Це не проста задача в цьому році. Але, по крайній мірі, ми все робимо для того, і аграрії,
підключили, як бачите, підключаємо науку, сучасні технології, це саме основне. Сьогодні ми знаходимося на полях Агроросі. Це єдине господарство, ми десь повторюємося, єдине господарство, єдиний керівник, який прийшов за меж Тернопільської області. Я завжди згадую, десь років 10 тому, як людина прийшла сюди, ці поля практично не оброблялися, росли дерева, наскільки важко було війти в землю. І знаєте, йому не надати сьогодні десь такого оптимізму, тому що він йшов з вірою в те, що він де стане таким великим хліборобом. І сьогодні я радий те, що оця його велика мрія стати хліборобом збулася. Він є дійсно сьогодні хліборобом з великої букви. І ми от бачимо його поля, чудові поля. Враховуючи те, що сьогодні десь погодні умови були не на руку аграріям. Є прекрасні ряпаки, якісь прекрасні пшениці, є прекрасні чудові кукурузи. Я думаю, що майбутній врожай буде дуже великий. І я хотів би йому побажати таких самих великих здобутків і бути завжди оптимістом, яким він є по житті. Враження і сьогоднішнього семінару дуже таке приємне враження. Ми сьогодні бачимо після таких кліматичних умов складних, і посуха була, і зараз дощі падають, ну, посіви Самсоненка гарні. Дуже гарні посіви, і народ, який зібрався, теж такий діловий народ. Приїхав не для того, щоб так собі десь щось, а для того, щоб подивитись, взяти трошки досвіду. Сьогоднішнє зібрання якраз десь нас навіює на оптимізм того, що пізня, важка весна, зараз сходами не дуже нас радує ситуація, зараз догляд досить важкий, але якщо глянути сьогодні на поля, які ріпаки прекрасні, які пшениці прекрасні, то є надія, що щось і буде і в цьому році. Так що там, де працюють, де вміють працювати, де хочуть працювати, де витримують технології, значить і є результати. Як товариш на оцінку 5 з плюсом по колишніх часах, а тепер на сьогодні на оцінку 10. Так що питання то, що ви бачите самі, саме поле кає за господаря. І тут більше пояснень нема, що давати. Ми сьогодні на семінарі Сашка Самсоненка, це член нашої команди, команди аграріїв Підволочиського району, тим більше він мій друг, сусід і колега хороший, ми в одній фракції в обласній раді. Я вам хочу сказати, що це єдиний, певно, інвестор, який зайшов іззовні в область, який полюбив наш край, любить селян, які віддали йому в оренду землю. І багато робить для того, щоб вони краще жили і розвивався бізнес. Потім присутні ознайомилися з машино-тракторним парком та токовим господарством Агроросі, одного з кращих сучасних підприємств аграрного сектору економіки області, яке очолює Олександр Самсоненко. То в Агроросі така велика армія механізаторів. Так. Скільки у вас тут? У нас колектив налічується десь трактористів 12 чоловік, які на тракторах працюють. Ну, шофера ще є, будівельні бригади. Ну, всього десь близько 50 чоловік. Роботою задоволені? Задоволені, дуже задоволені. Получаємо біля 5 тисяч заробітної плати в місяць. Буває більше. Ну, робота ж механізатора з ранку до ночі і до ранку. І до ранку. А як тоді харчування? Як вас розпорядок дня? Харчування годують, обід, сніданок, вечеря годують постійно, кожен день. Бачу, і молоді є, ви всі молоді, так. Але є ще дуже молоді. Так. Скільки вам років? 20. Яким працюєте? Розкажіть. Механізатором. Працюю з 18 років. Сам я з того села. Працюю третій рік вже на тракторі. Найважливіше – полюбити землю. Бо якщо не полюбиш, то ніякі гроші не будуть тебе приваблювати. Як полюбити? Треба полюбити поле не просто як шматок землі, мати якого у володінні сьогодні мріє дуже багато людей. А треба полюбити саме виробництво на землі і все, що пов'язано з цим. Бо земля – це живий організм. Не полюбиш землі в цілому, то й не візьмеш на свої плечі цю ношу, цей тягар любові.
Голова ОДА Валентин Хоптян та гості Качанівки ознайомилися із соціальною інфраструктурою населеного пункту. Оглянули місцеву школу, в якій навчається 126 учнів. Як ви бачите, школа дуже гарно збережена. У школі замінені пластикові вікна, 130 пластикових вікон замінено. Бруківка, бачите, встановлена перед школою буквально 2 роки тому. Замінені пластикові двері, 3 пластикових дверей, замінені двері у спортивному залі школи. Крім цього, ми поновлюємо щоразу матеріально-технічну базу школи. Закуплено ноутбук, DVD-проектор, екран. За спонсорські кошти товариства «Горос» придбано плазмовий телевізор. Створено належні умови в місцевому дитячому садочку, який відвідують 25 дітей. За кошти сільського бюджету та спонсорської пожертви місцевих підприємців перекрито дах приміщення. Цьогоріч планують спорудити новий ігровий майданчик. Є на території села й амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує 2576 жителів. До зони її лікарського обслуговування, окрім Качанівки, належить села Іванівка та Чернилівка. Як я прийшла сюди на роботу, то нічого не було. Ну, а на сьогоднішній день нас впалилося грубками. От, а на сьогоднішній день ми маємо парове опалення, відкритий в нас стоматологічний кабінет, що ще... Значить, поміняні вікна. Приємно, що село розвивається завдяки державним коштам і коштам таких спонсорів, як «Агрорось», сказав голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Влада області підтримує такі починання і всіляко сприятиме їх реалізації, адже йдеться про добробут наших краян. Ну, напевне, нашому селу повезло, повезло нашим людям. Коли у 2001 році прийшли інвестори на наші запущені землі, вони взялись спочатку відроджувати землеробство на наших землях. Пізніше, ставши трошки на ноги, вони починають відроджувати село. Дитсадок, школа, будинок культури – все, ні одне не обходиться без їхньої допомоги. Вже прошлого року було замовлено і виготовлена проєктна документація на дороги. І перша половина тої роботи, 226 метрів, зроблено осінню, в жовтні місяці, і здано в експлуатацію. За 10 років змінилось село, змінилось люди, подобрішало, напевне. Хочеться з'їти, хочете будинок культури, тривають концерти всякі різні. Допомагає всьому. А повернулося вже багато в село? Ну, ще не багато повернулося, але менше тікає, менше виїжджає. І хати купляють. І хати купляють. До речі, у нас вже тепер проблема купити житловий будинок. Повертається з Тернополя і з Києва. Раніше виїжджали, тепер повертається. 10 років від створення компанії було минулого року. За цей період десятирічний ми досить високо таки піднялися в своїх досягненнях, в урожайності, в інфраструктурі, в зміні техніки, нових технологій, ставлення, хорошого ставлення до працюючих. Ну і, звичайно, все це завдяки нашому засновнику, керівникові, хорошому і в кінці, так якби, хорошому чоловікові, Самсонку Олександру Федосійовичу. Я вже в «Агроросі» працюю 9 років, з них років вже 7 головним агрономом. Сам я місцевий, таке з Качанівки, коріння мої тут. Ну, такий собі, як каже Федосійович, самородок. А як самородок? Отак народився і вирішив, що ти будеш любити, що поле полюбить тебе, а ти поле. Ну, батьки завжди ж, батьки мої працювали на землі, батько трактористом, і мама в господарстві працювала поваром. І десь оце з молоком, з тим всім, що кожного дня при землі, в селі, ну, вибрав таку професію. Я, в принципі, задоволений, не жалію, стараюся. А дружина де працює? Дружина моя теж працює агрономом. Тут в господарстві. Ми закінчили один інститут, один університет, Львівський державний, національний. Тут і працюємо двоє. От як тут добре? Тут, де народився, тут, де твої батьки, де твоє коріння, де діти, і бабця, і прадіди, і тут. Ну, в тому, напевно, і людське щастя. Ну, можна сказати, що так.
І на завершення наради семінару «Дня поля» Валентин Хоптян, Олександр Самсоненко, герой України Олег Крижовачук та інші аграрії краю, учасники «Дня поля» обговорили проблеми та перспективи цьогорічного врожаю. Треба сказати, що ми вже повинні готуватися серйозно до збирання врожаю. Сьогодні ми дійсно подивилися з наукою і знову запросили компанію «Лемке». Німецька компанія, приїхав керівник, побувавши на полях, в цьому господарстві, зокрема, «Агрорось», яке очолює депутат обласної ради Самсоненко Олександр. Він сказав, що а у вас не гірше, ніж у нас. А я хочу сказати, що у нас повинно бути краще, ніж у них. Тому що багатших земель, родючих земель і талановитих, трудолюбивих людей, як на Україні, немає в жодній країні світу. І якраз ці приклади нашої роботи за останні роки, а ви знаєте, що в минулому році ми майже двічі збільшили вал хліба за 2 роки. Скажімо, в 2010 році вал хліба був 1 160 000 тонн, а в минулому році вже 2 165 000 тонн. Це говорить, що у нас ще є багато резервів, які ми не використовуємо. Сьогодні тут зібралися, дійсно, є і великі господарства, представники, керівники, є герої України, є, знову ж таки, кавалери трьох орденів за заслуги, є інші керівники, ведучі керівники з різних районів області. І приїхали сьогодні наші сусіди, це івано-франківці і хмельничани. Це вже говорить про те, що область розвивається в рослинності, область показує приклади. Взагалі ми маємо в сільському господарстві за підсумками минулого року 2 місце в державі. По всіх показниках, якщо їх групувати, і тваринництво, і рослинництво, і вали, і врожай, і так далі, по всіх культурах. Це добрий початок роботи, але попереду ще велика і напружена робота. І для цього ми збираємося і радимося, вивчаємо передовий досвід, той, що є в нас, наших сусідів, і знову ж таки мається на увазі і в ближньому, і в дальньому зарубіжжі. Тому що якщо не вивчати, а варитися в собственному такому соку, як ми кажемо деколи, так, то не буде руху вперед, не буде прогресу. Шанс кар'єрного росту для перспективної молоді – про це мріє мало не вся наша країна. Молодіжний освітній семінар «Агроперспектива-2013», який пройшов уже втретє в нашому краї, зібрав цього року 85 студентів, найкращих студентів України. Вже вкотре ми віднайшли підтвердження тому, що сільське господарство розвивається. Діти йдуть вчитися в аграрні університети. Молодим людям завжди дають поради. Та які з них дієві, кожен перевіряє на собі. Багато студентів шукає наставника, кваліфікованого та активного. Та й роботу сучасна молодь шукає з перспективою розвитку. Проте лишається багато питань. В першу чергу молодій людині треба вчитися. А бажання вчитися, воно, напевно, є визначальним з тих міркувань, коли людина вчиться, але крім навчання, вона має розуміти, що вона має перспективу. Вона має перспективу з хорошими знаннями отримати хорошу роботу, реалізувати себе на ринку праці і, відповідно, мати гарне майбутнє. І, власне, нам дуже приємно, що агрохолдинг «Мрія» дає можливість нашим студентам, студентам інших вузів виявляти бажання вчитися, виявляти бажання поглиблювати свої знання в різних сферах, в різних академічних сферах, оскільки вони пропонують конкурентну роботу, конкурентну зарплату і цікаву роботу з дуже хорошою перспективою. І той семінар, який проходить в стінах Тернопільського національного економічного університету для студентів багатьох вузів України, «Агроперспектива», в принципі, я от його послухав трошки, і я розумію, що це є дуже корисно для студентів, для молоді, для того, щоб показати їй, що вона має майбутнє, вона має майбутнє в нашій державі, і саме майбутнє в тому секторі економіки, в аграрному секторі економіки, який, в принципі, буде в найближчі роки визначальним для формування і валового внутрішнього продукту, і загалом рівня рентабельності і цікавої роботи для студентів загалом. Насправді ідея виникла у 2008 році, ще на одному з перших наших форумів, стипендіальної програми «За троєї», нашими стипендіатами організувати таку агрошколу, яка потім переросла вже «Агроперспектива». У 2008 році ми провели вперше, у 2009 році у нас була пауза, ми її допрацювали, і з 2010 по сьогоднішній день ми її щорічно проводимо, кожного року.
сумісності з партнерством агрохолдингу «Мрія». 2010 рік, сказав Максим, це було лише 35 студентів і тільки аграрні спеціальності. Тоді 2011 рік, це вже було 50 студентів і включені абсолютно всі спеціальності з університетів аграрних по Україні. І 2013 рік, це вже 70 студентів кращих з усієї України. Насправді вони не тільки слухають лекції просто так, вони підкреслюють собі якісь нові знання, переймають досвід від кращих працівників компанії, від наших топ-менеджерів. Вони являються новітні технології, які запроваджуються в компанії. Окрім того, щороку ми удосконалюємося, ми удосконалюємо всі механізми цієї освіти і урізноманітнюємо їх. Тому що світ не стоїть на місці, світ рухається, і ми також рухаємося з ним. В цьому конкурсі прийняли участь понад 8 університетів по всій Україні і понад 40 команд. Основна ідея проведення цього конкурсу кейсів – це практичне втілення тих теоретичних знань, які здобули студенти в університетах, на прикладах компанії. Тобто кейси були розроблені безпосередньо в компанії на наших справжніх реаліях, на наших справжніх проблемах, які ми стикаємося ми кожного дня. І надзвичайно цікаво було спостерігати за студентами, як вони вирішують ці питання, як вони підходять, ці всі креативні дуже речі. І, власне, так дійсно на агроперспективі у нас буде відбуватися фінал цього конкурсу. Як думаєте, такі зустрічі наскільки допомагають компаніям великим таким і взагалі, можливо, фермерським господарствам і людям безпосередньо, які в пошуку роботи, розуміти один одного? Звичайно, тому що після фактично розвалу Союзу 15 років ніхто не готував якісних спеціалістів аграрних, тому такі от заходи і такі презентації компаній, будь-яких компаній, дуже корисні в тому сенсі, що люди, студенти, потенційні працівники, вони бачать реально трактор, вони бачать поля, вони бачать логістичні сховища, логістичну інфраструктуру всю. І вони, приймаючи рішення працювати в цій чи іншій компанії, вони вже чітко розуміють, куди вони йдуть, з чим вони будуть працювати, які цілі завдання стоять перед компанією, яку продукцію вони будуть виробляти. І вони бачать, що це не занедбане якесь село, що це багаті компанії, які вкладають, інвестують в розвиток, інвестують в працівника, інвестують в студента. Готувалися до семінару не тільки студенти, а й представники організаторів. Вони відкрито ділилися власними завданнями і цілями. Зацікавити їх нашою компанією, зацікавити агросектором в цілому, тому що, на жаль, зараз навіть спеціалісти, які навчаються на агровузах, вони ще не до кінця для себе, можливо, чи визначились, чи прийняли рішення, чи залишатися їм реально працювати в аграрній сфері. Тому мета і мотивація таких зустрічей, таких робіт з студентами – це впевнити їх, що вони на правильному шляху, що ми, як «Мрія», це правильна компанія, що ми зацікавлені в них, навіть якщо вони прийдуть не до нас, ми готові інвестувати в їхній розвиток, те, щоб вони підсилили аграрний сектор в цілому. От, побачу багато зацікавлених облич, мотивованих достатньо, ну, будемо дивитися, який результат буде в фіналі. Учасники семінару «Агроперспектива» – молоді, активні, талановиті, уже знають, як стати лідерами агровиробництва. Тож запитаємо у них поради, як цього досягти. Про «Мрію Агрохолдинг» чутно у нас в університеті, чутно в місті. Приїхав представник, зробив гарну презентацію, роздав анкети, ну, дуже сподобалось, склалось дуже гарне враження. Я заповнив анкету, буквально за якісь кілька тижнів мене зателефонували і там запропонували вже там співпрацю. Наприклад, в даний момент є це семінар. Ну і враження виключно чудові. По-перше, ну, нові знайомства, цікаві дуже люди. Багато дуже для себе чого можна нового дізнатися, особливо ну, в плані кар'єри майбутньої, як себе бачити, як себе можна взагалі зорієнтувати потім після закінчення університету. Вже чогось наслухався корисного, як стати лідером агроробництва? Ну, да, маса цікавої, цікавої інформації, дійсно корисної, такої, якої ну, в університеті по різним причинам не можна отримати. Ну, цікаво дивитися на такі вже компанію, яка є дійсно на ринку нашому, яка ну, отримує постійні прибутки і такими технологіями, як тут, і ну, взагалі дуже враження такі, що не зразу не опишеш. Що треба робити, щоб стати лідером?
Що треба робити, це треба хотіти і уявляти собі, де ти хочеш бути лідером, мені здається. В першу чергу, так, хотіти і знайти себе. Знайти себе саме в тому, що тобі дійсно до душі. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».